В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. У Миколаєві стартував підрахунок собак. Протягом 3 днів волонтери, поділивши місто на ділянки, рахуватимуть безпритульних тварин. Всі дані будуть внесені до електронної бази. Подібна акція проводиться в місті вже втретє. Разом з багатьма волонтерами ми вийшли на вулиці міста з 7 до 9 години підрахувати кількість безпритульних тварин, які живуть на теренах Миколаєва. Ми вибрали один з секторів, на який був розділений Миколаїв, і будемо підраховувати за допомогою спеціального мобільного додатку, вносити всю інформацію, фотографувати тварину, для того, щоб можна було перевірити потім реальність цих тварин. Місто розбили на 60 секторів. У перший день на підрахунок вийшло 30 волонтерів. Я долучилася до цього підрахунку, бо я хочу, щоб ми дійсно дізналися, який насправді стан з собаками у місті. У нас дещо штучно нагнітається істерія навколо цієї теми. Я вважаю, що треба спокійно, виважено підрахувати, зробити відповідні кроки, і потім у нас все нормалізується. У мене також вдома 2 собаки, вони підібрані, і я просто дуже ставлюсь так до тварин, мене це дуже хвилює. Мені справді дуже боляче ця ситуація, яка склалась. Це неможливо, це треба зупинити. Зупинити порядністю, чесністю. А підрахунок покаже, зовсім не зацікавлена організація, яка витратила на це час, яка допоможе довести правду в місті. Це дуже необхідно, вкрай необхідно. Бульварна частина вулиці Садової від проспекту Центрального до вулиці Адміральської. Ця частина – дільниця, яку і обстежують волонтери. Реєстрація собак здійснюється з допомогою мобільного додатку. Волонтер занотовує стать собаки, розмір, стерилізована чи ні. Це нічого вкусненько, от там і ступілі вам самі місяць. Саня, а воно чіповане. Стерилізована. Час, минуточку, вона тут ділається. 4 роки десь їй, не більше, вона молода. А ялки, там я не співаю, дівчина. Всі прийшли, хлопчик. На одній з автостоянок знаходимо 3 собак. Волонтери вносять відомості про них у базу даних. Маршрут пролягає вулицею Велика Морська до 6-ї Слобідської. Там знову бачимо песиків. Волонтери ставлять їх на облік. Наш клієнт. Засняли ми. Ай-яй-яй. Зараз ми його зробимо заново, тому що він пішов. Ми тебе засняли. Хто це? Дівчатки, хто це? Чіп не чіп, а бірка. Агресивний боїться. Да. Нормальний. Один чіпований. 3-4. Большой. Зарегистрировали. Большой, да. Сделала. Он готов, да? 3-4 чіпований. Наверное, это школа. Готов. Територія 53-ї школи на вулиці Потьомкінській. За годину, протягом якої ми ходили ділянкою з волонтерами, нарахували 9 безпритульних собак. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Снігурівці домашній бик напав на своїх господарів. Почав топтати їх та піднімати на роги. Власниця худоби викликала поліцію. На місце прибули поліцейські Снігурівського району. Побачивши, як здичав'яла тварина нападає на власника та його сусіда, застосували вогнепальну зброю. Здійснили 8 пострілів. Таким чином змогли відволікти увагу тварини. Розлючений бик намагався вибратися з подвір'я на вулицю. Правоохоронці викликали на підмогу місцевого мисливця. За кілька годин на 11-й влучний постріл картечу бика вагою 800 кілограмів вдалося знешкодити. За результатами експертизи виявилося, що бик був хворий на сказ. Чоловікам, на яких нападав бик, надали невідкладну допомогу. Вони знаходяться у лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує. А зараз хочу передати слово студії «Нового дня» та своїй колезі Тетяні Макушевій. А я ж з вами прощаюся, зустрінемось за півгодини о 8:30.